20:30 на годинку в ефірі «ЮА Поділля» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Двадцять людей у Хмельницькому районі провели акцію протесту проти продажу землі іноземцям. 20 мешканців будинків мікрорайону Озерна у Хмельницькому протестували проти зведення багатоповерхівки поруч. 590 громадян призвуть на строкову військову службу восени цього року на Хмельниччині. На акції протесту проти продажу землі іноземцям, у котрій взяли участь 120 учасників, порушень не зафіксовано. Про це розповів виконуючий обов'язки заступника начальника Хмельницького районного відділу поліції Віталій Наглій. За його словами, учасники акції обабіч дороги припаркували 2 трактори, 5 вантажівок та 20 легковиків. Нагадаю, сьогодні вранці аграрії Хмельниччини мітингували на міжнародній трасі М-12 біля Давидковецького перехрестя. Як це відбувалося, бачив Михайло Жила. Має 5 гектарів паю у селі Соколівка Ярмолинецького району, каже учасник акції Анатолій Дражниця. Аби продавати землю, спочатку потрібно врегулювати законодавство, додає чоловік. Я за продажу, але для цього має бути створена не одна служба, не один спектр послуг, не одне адміністративне, якесь, скажімо так, адміністративні органи мають бути створені. Один єдиний банк землі має бути створений України, де він має регулювати всі служби, які мають відношення до землі і до виділення цих земель і продажу, і купівлі, і оренди. Акція відбулася на трасі М-12 на перехресті до села Давидківці Хмельницького району, каже Віталій Наглій. За його словами, захід організувала громадська організація Всеукраїнська аграрна рада. Заступник голови ради Алій Міщук розповідає, на протест вийшли із кількома вимогами. Наші вимоги дуже прості. Продавати землю чи ні, має сказати народ України. Тільки через референдум. Спочатку проходить агітація з того боку, людям пояснюють плюси, мінуси, що вони з того будуть мати, що втратять. Після цього виноситься питання на референдум, і люди на референдумі вирішують, ми буде Україна, буде торгувати землею, чи земля лишиться у власності українського народу, так як це по Конституції. 500 гектарів землі орендує Богдан Андрушка. Чоловік каже, вважає себе дрібним аграрієм. Перший пункт – це, щоб землю отримали тільки українці, фізичні і юридичні особи. Тільки не іноземці, не іноземні фірми, які зареєстровані на території країни. Строк кредитування, щоб збільшили до більше 10 років. У разі невиконання владою вимог аграріїв протестувальники акцію продовжать, каже Алій Міщук. Сьогодні сигнальна акція. Ми ж не перекриваємо сьогодні дороги, ми не вчиняємо ніяких дій. Ми просто стали обіж дороги і говоримо про те, що ми є. Ну, якщо ні, акції будуть тільки наростати, будуть продовжуватися, і який вони будуть мати характер, ну, одному Богу відомо. За словами Аліма Міщука, місцем акції вибрали міжнародну трасу, аби більше людей звернуло увагу на їхні вимоги. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 20 жителів мікрорайону Озерна у Хмельницькому протестували сьогодні вранці проти зведення там багатоповерхівки. Її будують на вулиці Панаса Мирного, 20/2. Про це розповів житель цього мікрорайону та голова ОСББ Микола Козачук. Чоловік додає, протестують з метою припинення будівництва 12-поверхового будинку. Подробиці у матеріалі Анастасії Збродової. Уляна Бородій – мешканка будинку на вулиці Кармелюка, що в мікрорайоні Озерна обласного центру. Розповідає, вона мати 2 дітей. Каже, відпочити на вулиці з ними у цій частині міста нема де. Немає ні сквера, ні площадки дитячої. Одна малесенька дитяча площадка на 3 великих будинки. За будинком були дерева, була, ну, коли ми купляли цей будинок, мав бути парк. Ми вже тут проживаємо рік. Ні парку, все повирубували, і стройка, ну, виходить отак. В нас половина будинку, всі з малесенькими дітьми, всі з колясками, це є новобудова, це є молодіж. І де ми гуляємо? Так і гуляємо, попри дорогу, до озера, але з таким масюпиським не особою кудись і роженишся. Ірина Булка теж проживає на вулиці Кармелюка. Каже, на ділянці землі, де зараз розпочали будівництво, росли дерева, які вже зрізали. У мене дитині 8 років, коли ми приходимо після школи, приходять всі діти. Ну, діти нема, вони по 3 чоловіка сідають на одну просту качельку, щоб покататися. Їм нема ніде розвернутися, нікуди піти. Саме елементарне, хлопчикам навіть немає де пограти в футбол. Вони просто стоять і товчуть м'ячом по стінах, бо нема де розвернутися.
Микола Козачук, голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, розповідає, жителі Озерної рік тому звернулися до Хмельницької міської ради щодо облаштування скверу у цій частині міста. Відповідь не отримали. На початку серпня тут розпочали будівництво багатоповерхівки. Тоді, каже, за власні гроші замовили проєкт облаштування скверу. Зараз в нас присутня ініціативна група, тобто мешканців Озерної, яка готова за свої кошти побудувати тут сквер. У нас зібрані підписи більше ніж з 15 будинків. Підписи всі були надані так само для нашого мера, але відповіді від нього ми не почули. На щільно заселеному мікрорайоні повинен бути парк або сквер, а він щільно заселений і на ньому немає взагалі нічого. Тут хочуть поставити 4 секції. На 4 секціях це приблизно, ми порахували, наш проєктант порахував, 850 людей. На одному гектарі не може проживати більше ніж 400. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко розповів, ця земельна ділянка була надана на постійне користування Службі зовнішньої розвідки України під будівництво житлового будинку 5 років тому. Дійсно, люди були і в мене, і у міського голови, і висловлювали бажання мати сквер, але на сьогоднішній день ця земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні. Навіть якщо б міська рада і хотіла цю ділянку повернути собі, то це неможливо просто зробити, відмінити своє рішення. Голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза розповіла. Там дійсно немає де прогулятися. Там, якщо навіть взяти коло торгівельного центру, там якась площа є, але там 5,5 дерев висаджено. Що я можу сказати? Буде важко. Важко, тому що ми підтримали недавно мешканців Тернопільської, ми судилися на стороні мешканців, допомагали їм судитися з міською радою по громадським слуханням щодо коригування генплану міста Хмельницького. Микола Козачок додає, зібрали понад 3 тисячі підписів мешканців будинків на Озерні, які проти будівництва багатоповерхівки. Чоловік каже, готові судитися з міською радою. Та поки заяву розглядають, будуть стежити за ділянкою землі, аби не продовжувалося будівництво. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому та області збільшилась кількість ділянок автодоріг, де працюватимуть правоохоронці з приладом для вимірювання швидкості трукам. Про це повідомила старший інспектор прислужби управління патрульної поліції області Людмила Чернелевська. На території обслуговування управління патрульної поліції Хмельницької області збільшується кількість ділянок доріг, на яких патрульні вимірюватимуть швидкісний режим транспортних засобів за допомогою лазерного приладу трукам. Вимірюватимуть на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці між 188 та 300 кілометром автодороги, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка між 191 та 332 кілометром автодороги, на східному під'їзді до міста Хмельницького, а також у місті Хмельницькому на вулиці Західна Окружна. Нагадаю, за перевищення швидкості існує адміністративна відповідальність за статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, додає Людмила Чернелевська. 590 громадян призвуть на строкову військову службу восени цього року на Хмельниччині. Навесні ця кількість сягала 850 осіб. Про це розповів заступник начальника відділу підготовки до служби обласного військкомату Микола Голик. За його словами, з обласного центру восени до лав армії має потрапити 150 чоловіків призовного віку. Для Збройних сил – 365. Для Національної гвардії – 175 чоловік, для Державної прикордонної служби – 25 чоловік і для Державної спеціальної служби транспорту – також 25 чоловік. Усі призовники, які будуть призиватися цього року, жоден призовник не буде направлений в зону проведення ООС. Це рішення давно прийнято і жоден призовник не направлявся і не направляється з Хмельницької області. В цей період, який проходять оці бойові дії, жодного призовника не було направлено з Хмельницької області. За словами Миколи Голика, усі призовники зобов'язані з'явитись на призовну комісію в 10-денний термін. За ухилення від служби передбачена адміністративна відповідальність – від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів громадян при першому виклику та кримінальна при наступних, особливо при бойових викликах. Якщо призовник не прибуває до військового комісаріату і йому вручена бойова повістка, він притягується вже до кримінальної відповідальності. Це стаття 335 Кримінального кодексу України, яка під собою вважає позбавлення волі на строк до 3 років. Ну, у нас таких призовників, щоб позбавили їх волі, на території області немає.
Микола Голик зазначив, перше відправлення заплановане на 7 жовтня. Загалом, за його словами, на обліку в обласному військовому комісаріаті перебуває понад 24 тисячі чоловіків призовного віку, з яких 15 тисяч підлягатиме призову. Всеукраїнський фестиваль «Болохівські гостини» відбудеться у Старокостянтинові 21 вересня. Захід проводиться в рамках святкування Дня міста, який відзначають щорічно у 3-ю суботу вересня. Про це розповіла режисер управління культурної політики та ресурсів виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Олена Чернега. За її словами, фестиваль відбудеться на території резиденції князів Острозьких. Родзинкою свята стане проведення конкурсу на краще приготування страв зі щуки – «Болохівська щука». Такий задум є одним із елементів ознайомлення з культурними традиціями нашої території. Гості нашого фестивалю зможуть відмінно провести час, скуштувати рибних страв за оригінальними та старовинними рецептами, взяти участь у конкурсі зловлі риби та фотосесії в костюмах княжої доби, придбати роботи місцевих майстрів декоративно-прикладного мистецтва, побувати на святковому концерті творчих колективів із Хмельниччини та Рівненщини. Ласкаво просимо у Хмельвіль. Під таким гаслом відбудеться святкування 588-ї річниці Хмельницького. На святкування витратять 1 300 000 гривень. Це на 400 000 більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, зранку Хмельницьким курсуватиме музичний тролейбус, додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Діятиме дві сцени – головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбудеться на головній сцені о 19-й у суботу та неділю. Афіша заходів буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради. Перший етно-екофестиваль «Колодар» відбудеться 22 вересня у Славуті. Про це новинам на Суспільному розповіла членкиня оргкомітету заходу Тетяна Маліновська. За її словами, мета проведення етно-екофестивалю – популяризація самобутнього народного виконання, збереження традиційного одягу, звичаїв, української культури. Під час заходу виступатимуть фольклорні колективи з різних міст України, відбудуться майстер-класи, етно-дискотека. Також в рамках фестивалю відбудеться велопробіг туристичними місцями Славути. Окрім головної сцени, будуть діяти дві дитячих локації, майданчик побутових українських танців, ярмарок, дуже смачна традиційна українська кухня, виставка тварин та квітів. Можна також взяти участь у сплаві на човнах, підйомі на повітряних кулях, а також катанні на конях. Окрім цього, буде багато майстер-класів з традиційних українських ремесел. Заплановано те, що учасники, які будуть виступати на сцені, вони не просто будуть як артисти, а вони будуть спілкуватися і активно діяти з усіма учасниками і глядачами фестивалю. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!